купа гостей, величезний торт, урочисті промови. У Дніпрі в одному з житлових кварталів відсвяткували одразу два приводи. Перший – день народження та успішну роботу місцевого фітнес-центру. Другий – підписання меморандуму про наміри будувати ще три таких клуби. За словами партнерів компаній «Спортлайф» та «Строїтель П», наразі економія часу – одна з вимог сучасного життя. Тому зведення спортивних об'єктів у житлових кварталах – нагальна потреба. Ровно год назад ми відкрили цей сучасний фітнес-клуб. Сегодня мы подписали меморандум о дальнейшем сотрудничестве. Мы планируем реализовать еще три объекта. Мы большое внимание уделяем социальной направленности этого жилья. А в первую очередь это что сегодня? Это спортивные центры, это те, будем говорить, места, где люди набирают здоровье. І получають якусь, скажімо, розрядку після робочого дня. Україна має величезний потенціал для відкриття фітнес-клубів, бо займатися здоров'ям нині тренд, кажуть партнери. Тому будуть продовжувати популяризувати спорт та нести його в маси.